Украинская экономика находится в удручающем состоянии, а страна становится сырьевым придатком. Об этом заявил Леонид Кучма на открытии второго международного форума «Рассвет Европы», в котором также приняли участие президенты Украины и первые лица стран Балтийско-Черноморского региона. Обсуждали проблемы безопасности, разногласия между странами и пути их решения. Мы про экономику взагалі забули. Мы же разваливаемся начисто. Высокотехнологичных галузей их нема у нас уже практически. Ракетной космической галузи нема. Авиации нема. На 90% все зависит от нас самих. Не треба сподіватись, не треба ходить с протянутой рукой по всему світу и просить грошей. Если сами не схаменемося и не начнем заниматься своими проблемами, яких у нас вот стільки. Якщо люди не повірять у владу в нашу, і разом будемо вози тягнути в одному напрямку, а не в різні, то, вибачте, ніякі форуми не допоможуть. За нас ніхто наші справи робити не буде. О том, что серьезного продвижения в минских соглашениях в скором времени ожидать не стоит, сказал представитель Украины в трехсторонней контактной группе по регулированию ситуации на Донбассе Леонид Кучма, по крайней мере, до выборов в Германии и России, подчеркнул он. Хоча б та нормандська четвірка, яка сьогодні існує, збиралась і приймала рішення, будемо сподіватися, що прийшла нова людина в Єлісеївський палац. Як ми бачимо по його, так сказати, всім заявам, що він хоче цей процес зрушити з місця. Подивимося, якщо вони разом будуть працювати з Меркель в такому плані, як вони вже зустрічалися і домовились, то я переконаний, що якісь зрушення будуть. Але в мене переконання таке, що до виборів Німеччини і до виборів Росії ніяких серйозних зрушень не буде.